Я тут, до речі, вчора хтось ловив. Да? Ну. Походу дощ буде. Да.
Ходи. Пішли. Походу ми під дощ попадемо.
Кажу, ото зараз дощ піде. Ото так. Голос. Голос. Назад. Угу. Зараз піде ще кавупить. Контент буде. Що? Контент буде.
Ірма, йди до мене. Добрий день. Добрий день. Чекайте. А? Чекайте мене. Що ви хочете? Слухайте, я хотів знати, той шкаф, це ви туди ходите? Просто гуляємо туди. Ні, а ви знаєте, чий він той шкаф? Шепетівських чи їх? То я розумію, що мене просто повчили, я і сам не знаю, чий він. Там, Колись там я знав, що він був в оренді там. Зараз та будка розвалена, там ось нічого немає. не знаю, ну пише, що під охороною, але чи є воно, я не знаю. І що там? Це сучка чи собака? Сучка. Сучка? Да. Ірма, йди сюди. Ірма, до мене. З таким охранником тут старий Та він синій. В нього так цим, як його. перегару. Да, перегаром так не слушав. Так, Ірма. а тут в кишені. Глянь туди. Це, мабуть, його ця була як є, сідушка, розкладушка. Тим балоном. І почорніло все. Не було такої хмари. Ну. Це вже так добре.